Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення Хова за добу. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали 15 населених пунктів Харківщини – Кудіївка, Синьківка, Берестове, Котлярівка та інші. Окупанти завдавали авіаударів по селам Іванівка, Охрімівка, Малововча, Нестерне, Бударки, Чорне та іншим. О пів на сьому ранку ворог здійснив обстріл села Катеринівка Куп'янського району. Пошкоджений приватний будинок. Постраждалі відсутні. Близько 20-ї ворог завдав ударів невстановленим боєприпасом по території села Липці Харківського району. Пошкоджений будинок, без постраждалих. Близько опів на 18-ту ворог здійснив обстріл керованими авіабомбами села Чорне Куп'янського району. Влучання в автомобіль з цивільними. Загорівся приватний будинок поряд. Загинули три людини – 58-річна жінка, 56-річний чоловік та дівчина 17 років. Постраждали 54-річна жінка, госпіталізована у важкому стані, та 53-річний чоловік. Близько 11-ї ворог завдав ударів по місту Вовчанськ, а також по селищу міського типу Білий Колодязь Чугуївського району. Обидва влучання в приватні будинки. Пошкоджено вікна, ворота, паркан. Постраждалих не зафіксовано. Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 20 оперативних виїздів. Увечері 15 лютого ворог завдав ударів авіабомбами по житловому сектору села Чорне у Куп'янському районі. В результаті бомбардувань сталася пожежа у житловому будинку та господарчій споруді. Загальна площа пожежі склала 190 квадратних метрів. Крім того, були зруйновані поруч розташовані житлова будівля з надвірними забудовами. Друге потрапляння було зафіксовано в легковий автомобіль ВАЗ, який внаслідок удару знищено. Загинуло троє людей. Чоловік, жінка та дівчина приблизно 17-18 років, які знаходились біля автівки. Ще двоє постраждало. Для ліквідації наслідків бомбардування від ДСНС залучалось 3 одиниці техніки та 14 рятувальників. 14 лютого під вечір російські терористи нанесли ракетний удар по селищу Великий Бурлук, що на Куп'янщині. Одна з ракет потрапила у житлову двоповерхівку, спричинивши значні руйнування. Під завалами опинились люди. В результаті удару іншої ракети був пошкоджений сусідній приватний будинок. За попередніми даними, 5 людей загинули. Ще 5 осіб, які отримали поранення, вдалося врятувати надзвичайникам під час проведення аварійно-рятувальних робіт. Всі постраждалі госпіталізовані до медичних установ. Станом на 18:35 15 лютого аварійно-рятувальні роботи були завершені. На місці працювали 82 рятувальники. Залучалось 14 одиниць техніки. Двічі за добу рятувальники виїжджали на обстеження території після обстрілу у Чугуївському районі. Загиблих та травмованих немає. Від ДСНС залучалось 2 одиниці техніки та 10 осіб особового складу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 29 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 3 атаки ворога біля Синьківки та Іванівки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуен та Єгор Мікєнін. Харків. Новини.